Сануфе Бич, солнце на пляже. Сануфе Бич, солнце на пляже. Бувай, Тони. Як твої вихідні? І не питай. Ані друга, ні сім'ї, ні рахунку в банку. Минуло 20 років, а ти не змінився, Тоні. Хочеш знайти свою доньку і не знаєш, чого почати? Вона дає уроки танців в Парижі. Привіт, я твій батько, зник 20 років тому. Вона не знає, хто ти. Запишись до неї на танці. Сива голова і румба? Румбу не головою танцюють. Танці її пристрасть. Покажи, що тобі це до душі. Два, і вас це об'єднає. І у бік. Вас як звати? Кевін. Кевін Костнер. Як актора? А вас, пані? Лара Фабіан. Ну, добре. Ми не танцюємо в чоботях. Донька думає, що я мудак. А це що? Черевики. Зняти негайно. 5, 6, 7. Я хочу, щоб ти був моїм партнером на чемпіонаті світу. Ти маєш сказати їй, хто ти. Облиш, я ж не вмію танцювати. Не біда, навчися. Ми танцюємо, бо нам це треба. Тільки ти і я. Тато може. Я молодець. Та і я ні в року. Скоро у кінотеатрах.